Привіт, КПІ! З вами Діана та Маріна, і це новий сезон КПІ Today. Якщо ти отримував атестації і провтикав всі новини, ця програма саме для тебе. Київський мурал «Піднятися з бруду», зображений на відділенні поліції, зайняв перше місце серед муралів у світі за версією видання про вуличне мистецтво «Стріт Арт». Але на мій погляд, КПІшні мурали крутіші. Грудня відбулась друга гра Ліги сміху КПІ, де команди вже виступали зі своїми зірковими тренерами. Згадаємо? Ламбада, ми танцюємо у форест. Десь! Ешкере, студенти! Да! Що це пахнуло, Діана? Що це бойлер? Який бойлер? Бойлер не пахне! Що це бойлер? Боже, це окно! Ні, окно я закривав, Діана. Що це? Грудня містер КПІ 2017, як і кожного року КПІ обере найкращого хлопця університету. КПІ ТВ, в свою чергу, обіцяє багатокамерну трансляцію цього заходу. Благодійний аукціон побачень до Дня Святого Миколая. Реєструйся, роби ставки та не втрачай можливість знайти кохання до нового року. Всі виручені кошти підуть на подарунки дітям київських дитячих будинків. Найхайповішою темою минулого тижня стала лекція «Фемінізм 2049». Дівчата провели дискусію та пообіцяли, що це не останній виступ на цю тему. Детальніше послухати лекцію можна за посиланням під відео. Мужчина, тобто самець, він від природи активніший, поэтому должен там делать перший шаг, бути напористим. Женщина-самка должна своей красотой привлекать лучших самцов для создания хорошего потомства. Вот. Ну, как бы этот стереотип как бы мог, в принципе, быть правдивым для первобытного общества, но сейчас он уже не работает. Привіт, КПІшники! Я Андрій, і це рубрика «Голос Поляни». Ми будемо запитувати про те, що вас давно цікавило, але ви боялися про це запитати. Поїхали! Розкажи, як завоювати серце хлопця, якщо він не їсть шаурму? На це питання я не знаю відповіді. Є ще борщ, вареники. Гарно готуєш? Ну, намагаюся. Хлопці, зверніть увагу, перший курс гарно готує. Надо послати цього парня подальше. Як можна не любити шаурму? Це ж піща богов. Довольно легко, ведь я теж не їм шаурму. Купить їй хот-дог. Купить бутилку вінішка. Фалафель. Зачем завоювати його серце тоді? А пива на п'ят? Купить їй водки. Мій зав кафедри каже, треба готувати пиріжки. Паніні. Привіт, розкажи про головний фейл у своєму житті. Наверное, то, що я сюди поступив. Я попав на допку по ФП. Я тільки першокурсник, я не був на день першокурсника. Скажу одне, нельзя після пива пити водку. Нельзя. У мене просто дві людини в групі, і я ходжу на пари. Вибір факультету. Таких немає. Просто не запам'ятала. Стидно, не хочу. Телевізор показав, вдруг мама буде дивитися, ну некрасиво. Окей, відразу питання про маму і про папу. Що ти будеш їм казати, якщо тебе відрахують з КПІ? А я не буду нічого казати, скажу, що я далі вчусь. Скажу батькам, як є, здамся, але ще раз і поступлю опять в КПІ. А може в НАУ? Та ні. Скоріше всього, я просто спрячуся і не буду нічого говорити взагалі. Залишатися в Запорожжі не дуже хочеться. Привіт, я Максим, тепер буду працювати, очевидно. Ну, скоріше, що вони мені скажуть. Скоріше всього, вони скажуть, що я прийомний і все. Скажу, мама, покупай мені автомат, берці, я йду в армію. Ну, тобто до армії ти вже морально готовий, так? Так. ВДВ. Я спочатку в армію, потім вже в НАУ. Я нічого не скажу батькам. Що будеш далі робити? Буду бутилки забирати на поляні. Як ти будеш жити далі, якщо тобі скажуть, що твої жарти не смішні? Можливо, навіть повішусь з горя взагалі. Я не буду жити, я повішусь, чесне слово. Ну, всі так кажуть, та я якось живу. Не буду ні з ким спекулатися. Я не буду з цим далі жити. Я знаю, що мій юмор достоин обивателя КПІ. У мене немає чувства юмора, тому спокійно. А чого ви тоді смієтесь?
А мені так завжди кажуть, все нормально. Я кажу, що є люди, у кого вони ще не смішніші. Насправді мої жарти смішні. Дякую, реально смішні. Без юмора жити ніяк, а якщо шутки не смішні, то тоді смисла жити немає, реально. Вишина у тільки небо, вишина у тільки КПІ. З вами був КПІ Today. Одягайтесь тепліше, даруйте тепло своїм половинкам, будьте обережними. Та залишайтеся в темі разом з КПІ ТВ. Выстрела мыслями, думаем по-быстрому, скипает голова от первого шейкса мимо магистром. Вторая аттестация, все будто зубит при смерти. Димона, ты вывозишь? Конечно, должен вывести. Без вести, в серости пропал уже и не спасти. Я ушел в запой, прости, таков уже студентости. Да, фикси, малости, не отнимая странности. Это что ли закон такой, что и сразу в крайности? Я стал студентом, плевать на запреты. В моей компетенции быть лучшим на свете. Добиться успеха, слова не на ветер. Одно огорчает, аттест помеху. Апатия, приступы, депрессия, грустненькая так. Задолбался, когда же попустит нервы на пределе, ну это уже слишком. Люблю альма-матер, моя КПИшка. Без вести, в серости пропал уже и не спасти. Я ушел в запой, прости, таков уже студентости. Да, фикси, малости, не отнимая странности. Это что ли закон такой, что и сразу в крайности. Выстрелом мыслями, думаем по-быстрому. Вскипает голова от первого шейкса мин магистром. Вторая аттестация, все будто зомби при смерти. Я знаю, что ты выведешь, конечно, должен вывести.